Будь ласка, пане Володимир. Тут пролунало багато критики щодо цього бюджету. Напевно, я почну з позитиву. Я похвалю Кабмін і Міністерство фінансів, що вони дійсно подали бюджет вчасно і що задум цього бюджету, бюджет можливостей для розвитку, дуже хороший. Але насправді на цьому всі позитиви цього бюджету закінчуються. Я як представник профільного комітету бюджетного там досить детально проаналізував цей бюджет. І якщо говорити, що це можливості для розвитку, як вірно тут вже було зазначено, це можливості для розвитку Офісу Президента, де 1 270 мільйонів дали гроші вперше за історію України, більше мільярда. І це можливості для розвитку силовиків. І як дійсно сказали правильно пані Альона, що для силовиків не всіх на армію не дали, вперше, знову ж таки, з 2014 року не збільшили. Армія – це не силовики, це оборона. Так, це оборона, все вірно кажете. І йде така маніпуляція, коли спеціально об'єднали армію і МВС для того, щоб сказати, що ніби там все нормально. Насправді армії не дали, а обороні дали. Тепер, друга річ важлива, що чи можливо цей бюджет оцінити? Неможливо, тому що немає програми дій уряду. Якщо наша мета була б, наприклад, доступна медицина, цей бюджет не виконується, немає 5% видатків на медицину. Якщо мета держави, не знаю, забезпечити діяльність президента, тоді це хороший бюджет, бо це забезпечується. І останнє, за рахунок чого це все, весь цей, вибачте за слово, бенкет? За рахунок трьох речей. За рахунок кого? За рахунок кого, це вірно. Ми знаємо, за рахунок кого. Перше, це збільшення податків. Так, сумарно податки не збільшуються. Але на це не звернули увагу багато, скажімо так, багато фахівців, бо тільки там перші дні. Але в нас збільшуються податки на фізичних осіб, ПДФО на 1/4. А податки на бізнес, акцизи і так далі зменшуються. Це перше. Друге, за рахунок... Це було останнє у вас? Ні, це має на увазі з джерел, три джерела. Друге з останніх, скоріше, будь ласка. Дуже швидко. Третє джерело, як вже сказали, запозичення, не буду про це говорити, просто уявіть українську сім'ю, яка 2 роки живе, позичаючи ще 1/4 від сімейного бюджету. 2 роки підряд. І третє, це, вибачте, знову ж таки, це ніхто не побачив, але, на мою думку, в бюджеті скрита емісія. Запозичення від... На Україні від ОВДП 550 мільярдів. У нас в рекордні роки було 200 мільярдів в попередньому році. Ви ж відповідаєте на питання, скажіть, скільки погашення буде цих ОВДП? Ні, я розумію, що навіть нет запозичення, можна я закінчу, не перебувати. Послухайте, я скоро може, давайте може просто, я розумію, що у вас є позиція, але я хочу відповісти. Дивіться, всі ці цифри названі вами. Ми маємо забезпечити, то, що маємо виконувати закон. Чому ви не кажете, що прийнятий закон про прокуратуру, який нас передбачає збільшення видатків? І ми, до речі, повністю цей закон не виконуємо. Ви про це не кажете, ви кажете, Міністерство фінансів збільшило видатки на прокуратуру. Так ми не збільшили в тому обсязі, який ви нам передбачали. Ну, послухайте, якщо ми тут можна якщо ми зараз подивимося закон про НАЗК, про НАЗК, там теж передбачено збільшення видатків, але на антикорупційні органи чомусь це не заплановано. Я вас розсуджу. Давайте Ростислава Павленко послухаємо. Ми ще повернемось до вас. Ви закінчите дуже коротко. Нас дуже мало часу. Ростислав, доказ моєї правоти, і пан міністр на це зреагував, є те, що інфляцію, яку заклали, на 2% вище, ніж прогноз НБУ. Це не прямий доказ, що уряд планує, вибачте, рефінансуванням банків фінансувати бюджет. Ви що, працюєте в НБУ? У нас дискусія професійна з Національним банком. У них є свій індикатив, ми розуміємо, що це макропрогноз. Ну буде у нас 6%, нормально, це не буде проблемою. Слухайте, людям це не зрозуміло. Ви зараз перейшли в надто професійну дискусію. Пане Ростиславе, вам слово. Приземлимось до людей.